Дозволити продати або ж сплатити компенсацію. Мораторій на продаж сільськогосподарських паїв порушує права українців. До такого рішення дійшов Європейський суд з прав людини, зобов'язавши Україну скасувати заборону на торгівлю землею. Якщо ж цього не станеться, українці зможуть відсудити собі чималу компенсацію. Олексій Савіцький дізнавався, чи може це стати вагомою причиною для скасування мораторію. Держава Україна по відношенню мене нарушила закон. Тобто нарушила мої права. Но діло в тому, що якщо б я був один, а таких людей, яким нарушили ці права, близько 6 мільйонів людей. Зараз ці власники, 6 мільйонів людей, можуть подати на державу Україна в суд. Простий пенсіонер із Тернополя Віктор Цесюра – автор прецеденту, що має всі шанси покласти край майже 20-річному мораторію на продаж сільгоспземлі. Саме він разом із іншою пенсіонеркою Софією Зеленчук з Івано-Франківська подали на Україну до Європейського суду з прав людини. Старенькі поскаржилися, забороняючи продавати паї, держава порушила їхні права. Адже в умовах мораторію поля в оренду доводиться здавати за безцінь. Люди остались практично нищі, мають землю. Продати її не можуть. Ну і що з цього? Максимальна була ціна оренди за один гектар, це в 17-му році приблизно десь $80. Європейський суд, на відміну від українських, з такими аргументами погодився і постановив, мораторій на торгівлю сільськогосподарськими паями справді порушує права їхніх власників. Мораторій в тому вигляді, в якому він є, він порушує Європейську конвенцію з прав людини. Тож від української влади очікують скасування сумнозвісної заборони. Якщо ж мораторій діятиме і далі, Європейський суд готовий просуджувати українцям чималі компенсації. Теоретично, якщо за там півтора-два роки Україна не виправить ситуацію, то через цей період Європейський суд почне встановлювати якусь компенсацію всім, хто буде звертатися з аналогічними скаргами. Виплати можуть сягати десятків тисяч євро, тож вони стануть серйозним тягарем для держбюджету, кажуть чиновники. Адже власників паїв в Україні мільйони. Тож чекати, поки вони всі подадуть до суду, не варто. Значно краще нарешті скасувати сумнозвісний мораторій. Тим паче, що офіційно його дія мала б завершитися вже за півтора місяця. А наші міжнародні кредитори давно очікують земельної реформи. Та фахівці в прогнозах песимістичні. Кажуть, цього року політики вкотре продовжать мораторій, аби позагравати з електоратом. На темі землі, як і мови, традиційно спекулюють перед виборами. Всі будуть вносити десятки законопроєктів, спрямованих на подальше подовження мораторію на відчуження сільськогосподарських земель. Аргументація, як завжди, буде найрізноманітніша, починаючи від того, що в нас немає відповідного законодавства, і закінчуючи тим, що душа і земля не продається. Хоча земельна реформа була серед пріоритетів уряду на цей рік, Кабмін досі чекає від профільного міністерства законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення. Його мали подати ще влітку. Тим часом експерти наполягають, насправді всі необхідні для запуску ринку землі закони та кадастри готові, не вистачає лише політичної волі. Технічно Україна вже давним-давно готова до запуску ринку сільськогосподарських земель. Тож чи стане сільськогосподарська земля в Україні нарешті товаром, визначиться хіба що наступного року. Фахівці сподіваються, що після виборів і під тиском Європейського суду на непопулярну реформу, можливо, зважиться новий склад парламенту. Олексій Савіцький та Ірина Тимчишин. Факти. ICTV.